Вітаю, сьогодні в нас екзамен. Будемо робити два макіяжі. Потрібно буде перетворити денний макіяж у вечірній. На початку готую обличчя. Наношу тон. Напишіть, чи сподобалася вам школа макіяжу, формат таких відео. Мені буде цікаво про це прочитати. Наношу коректор під очі. Закріпляю тон прозорою пудрою. Тут, в принципі, повторюю ті ж самі дії, рівномірно розтушовую пудру. Наношу праймер на повіка. Закріпляю праймер тінями. Робимо контурінг. Наношу скульптор під скули. Також під підборіддя. Дуже гарно розтушовую. Думала, які обрати рум'яна, і знову ж таки холодна троянда. Вирівнюю колір пудрою. Наношу хайлайтер. Підфарбовую брови. Розтушовую олівець такою щіточкою для брів. Виділяю складку повіка темним бежевим кольором. Роблю стрілку блакитним олівцем та розтушовую. Також наношу колір на нижнє повіко. Розтушовую. Музика.
Змінила плаский пензлик на більш пухнастий та м'якенький, він краще розтушовує тіні. Далі взяла туш, фарбую вії. Фарбую губи. Перший макіяж готов. Трохи фото. Зараз будемо денний макіяж трансформувати в Smoky Eyes. Наношу багато синього олівця. Він буде основою. Я взяла сині тіні, найтемніший відтінок. Наношу поверх олівця. Потім знову олівець і тіні. Так роблю декілька разів. Як і з чорним в Smoky Eyes, нам потрібно нанести тон на все повіко. Потроху розтягую колір. Роблю градієнт від темно-синього до світлішого. Далі я взяла коричневі тіні. Оформлюю складку повіка і розтушовую. Надихалася ось цими фото. Наношу срібні тіні у куточки. Далі додаю ще туш. Фарбую губи у більш яскравий колір. Другий макіяж готов. Обов'язково зробимо фотографії.
вручення сертифікатів. Ти нагороджуєшся таким сертифікатом нашої школи, що ти пройшла та здобула базовий рівень. Даша, я тобі скажу, ти гарна дівчина, компанійська дівчина. Я бажаю тобі вдосконалюватися в макіяжі. Дякую. І обов'язково не кидати це. Я думаю, що ти скоро будеш в нашій компанії. Добренько. Скажи, Дашо, кілька слів. Отже, мені сподобався сам процес, як робити контур обличчя. Перший макіяж, який я робила, пам'ятаю, зробила, пішла, змила, знов зробила. Все було негарно, а зараз набагато впевненіше все роблю. Дякую. Дякую. Тепер Оля. Так, дівчата, ви всі молодчинки, талановиті. Я вважаю, що у Олі є бачення, як робити макіяж. Потрібна тільки практика. І я думаю, все у тебе виходить. Я постараюся, дякую. Скажи кілька слів. Дякую вам велике. Дякую за допомогу, за підказки ваші, за впевненість, яку ви вселили в мене. Раніше я макіяж таки не робила особливо, очі нафарбувала, трохи брови, ось так всіх основно знала. Цікаво, звісно, багато всього корисного. Дякую. Даша, дякую тобі, що ти прийшла до нас і привела з собою Олю. До речі, Дар'я підписала угоду з компанією, отже, вона в нас майбутній консультант. До речі, вона в нас ще б'юті-блогер. І наш фотограф. І я думаю, в тебе є майбутнє. Майбутнє, як і в компанії, так і майбутнє, як б'юті-блогера. І я рада, що ти з нами. Дякую. Давай декілька слів. Напевно, як кожне захоплення, косметика для мене – це нове хобі. Тут на школі макіяжу я отримала знання. Дякую велике Світлані, Ірині за їх допомогу, консультації. Для мене це було відкриттям, що таке зробити контурінг, якісь такі секретики, як сховати недоліки шкіри і навпаки, як виділити, підкреслити. Так, я хочу вести канал як б'юті-блогер, для мене це як крок в майбутнє. Я надіюся, що в мене вийде вести влог, що він буде корисний, буде допомагати дівчатам відчувати собі впевненість, робити себе гарними.